Формадол. Забудь про головний біль. Ну, а ще традиційно ми свої традиції в сніданку вихідний порушувати не будемо, ні зважаючи ні на що. Ми сьогодні планували гості? Планували. Ми планували сьогодні особливого гостя в День Василя. Так. Особливого Василя в особливий день. А найуважніше вже навіть цього Василя зараз бачить дуже-дуже маленького. Але перед цим дивіться, хто на нас прийшов. Клас, клас. Не запам'ятати Василя Байдака неможливо. Харизматичний, з незвичним почуттям гумору та неймовірною зачіскою. Глядачі знають Василя за участю у шоу «Розсміши коміка». Вболівали за нього у «Лізі сміху». Василь – актор і народного театру абсурду «Воробушек». А ще він – один із найвідоміших українських стендап-коміків. За день до Великої війни Василь разом із дружиною Лізою поїхав до батьків у Вінницю. А звідти родина перебралася до села. Пара одразу почала займатися волонтерством. А у травні повернулася до Києва. І тут роботи тільки побільшало. Все, що я вмію, це комедія. От я її вмію. Я хочу комедії допомагати. Василь жартував у соцмережах, і це відволікало підписників. Виступав перед військовими, їздив на деокуповані території. А влітку організував сольний стендап-тур країною та об'їздив 24 міста. До волонтерства він ставиться з креативом. Для збору на антидрон записав цілий міні-кліп. Той швидко завірусився в мережі, а збір на півмільйона вдалося закрити всього за 3 години. Просто скинь донат. Скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат. Просто скинь донат. Просто скинь донат. Сьогодні Василь ще й іменинник. Просто зараз у студії «Сніданку вихідний» поговоримо про те, як змінив його минулий рік, про трансформацію гумору та волонтерство. Доброго ранку, ось так, наш іменинник Вася Байдак. Літа, літа, многая літа. А ти що не співаєш «Многая літа»? Многая літа, літа, многая літа. Давайте, передавайте. Многая літа, літа, многая літа, многая літа. Дякую, смішно, було да, чудово, я пішов. Блін, дякую, цілий торт. Чи я, чи у вас ні, точно наступний? Мені треба повернути. І ділитися з нами так само не обов'язково. Тут вже ні, нарешті принесе. Вони вже цей, вони вже сьогодні покуштували львівські пляцки, то вже, знаєш, ми нормально, вже можемо торт забирати до себе. Вітаємо тебе з днем народження. Розкажи нам трішки про те, як ти зазвичай святкуєш, і цей рік відрізняється якось від попередніх. Зазвичай жахливо. Чого? Бо коли я був вдома вже в Вінниці, то 14-те це ще ж посівають, і тому мама мене будила о 5-й ранку і казала, йди заробляй гроші. І я на свій день народження ходив. Але це супер гарний план, бо всі знають, що в мене день народження, і того всі давали більше бабок. У тебе це був бізнес-проект. День народження – це бізнес-проект. А в кого посівання не бізнес-проект? Ну дивись, зараз ти теж, в принципі, таким займаєшся. Скинь донат. Ну так, зараз теж посівання. Так, але не ЗСУ вже. Як цей день народження? Ти запланував. Що хочеш зробити особливого в цей день? Я перепрошую, я хотів питати, батьки ж, коли ти народжувався, думали, як тебе назвати? Ти народився на Василя, тобто у них, в принципі, особливого вибору не було. Чи вони так планували Василя? Є історія. Я забув, як мама мене хотіла назвати. Це Сережою мама хотіла. І добре, що ні. Немає Сережі. Сережа – чудове ім'я. Але якщо тут немає Сереж, то жахливе. Але якщо слухають Сережу, то во. Але якщо не слухають, жахливе. Ось. І прямо вона планувала Сергій назвати. І прийшла медсестра і каже, не як ви хочете назвати? Вона каже Сергієм, вона каже, не називайте Сергієм, називайте Василем.
І все, і мама така, чого? Ну, бо вона Василя родився, буде щасливий. І мама така, ну, добре. Да. Але це так було не тактично від медсестри. Але ангел тебе оберігає. Але це так, знаєш, вона так сказала, що в мами вже варіантів не було, розумієш? Це я так ненавиджу, коли кажуть там, не викидай сміття. Після заходу сонця. Да, бо буде тобі жахливо. Ну, бо я так кожен раз, коли виношу сміття, думаю, по-моєму, вже десь сипляться гроші з кишені. І ти головне в це не віриш? Але воно там сидить і тебе клопає. Бо ти себе будеш ненавидіти, якщо ти йдеш, викидаєш сміття, і в тебе прилітає стріла якась, не знаю, я не знаю, що. І ти такий, ну мене ж попереджали, я дурний. Як у тебе рік пройшов? Дивись, він незвичний, ми всі знаємо, як воно було. Але ж розумієш, ми з цього року вижили більше, ніж із попередніх. От як не крути. Всі ми знаємо, в якому році ми жили. Ну, так, це бажання вижити, воно вижимає з людей. Так от розкажи, що ти себе вичивив в цьому році? Зачим, які моменти яскраві, якщо попригадував? Та як? Ну, типу, це якщо взяти, до прикладу, як забув, як українська чаша весов. Терези, так. Ось. І росіяни кладуть на одну сторону своє жахіття, трагедії, і тобі треба щось класти на цю сторону, щоб його, ну, щоб воно не впало туди в прірву. І того ти сюди якісь підтримуєш там зборами, не засвітлюєш. Усмієшся, якось працюєш і так і урівноважиш. Того на цій, ну, більше так, чим в тому році. Однозначно більше, бо не було в тому про в житті. Так, да. Минулого разу ми говорили про шедевр під назвою «Просто скинь донат». Дякую. Який захопив TikTok, до якого долучився Ігор Степанович. Тепер, до речі. От. Да, але в тебе... Цей тренд? Я бачив. Ти увійшов, можливо. Але в тебе, ти казав, ще якісь на сьогодні заплановані банки. Так, сьогодні є запланована банка, і вона працює чудово. Я відкрив дві банки. Ну, звичайно ж, це не ЗСУ. Зараз дуже багато, це прям всі на день народження відкривають банки і збирають кошти на ЗСУ. І я прям вже чекав, коли вже мій день народження буде, коли вже відкрити банку на ЗСУ. І я відкрив дві банки. Перша – це банка на ЗСУ, щоб я постригся. Друга банка на ЗСУ, щоб я не постригся. І люди кидають на ту банку, що хочуть, щоб я зробив. Я пострижусь прям коротко сьогодні вечором, якщо буде більше на тій банці. І люди зараз змагають. Ти можеш побачити, де більше, де менше. Так, звичайно. Зараз всі за те, щоб я не стригся. Ні, ну тоді я буду за те, щоб ти стригся. Я зайду, я за те, щоб ти підстригся. Ні, ну я завжди за те, там, де менше. Я хочу вирівнювати ситуацію, щоб було цікавіше. Так. Також у тебе сьогодні концерт. Благодійний аукціон. А ти спеціально запланував в день народження зробити? Чи так співпало? Так? Ну, бо це неймовірне відчуття, коли ти в своє свято збираєш кошти на ЗСУ. І, ну, коротше, все так, як я й хотів. Я буду на сцені, я буду жартувати, люди будуть сміятись, ми будемо збирати багато коштів на ЗСУ. Прийдуть ще різні виконавці, які будуть виконувати там різні пісні, стендапи. От, і буде супер чудово. І це благодійний аукціон, бо у нас дуже багато різних всяких трофеїв. Бо коли допомагаєш військовим, військові такі, а давайте ми вам каску російського солдата. І ми такі, а давайте ми вам РПГшку українську, з якою було знищено там танк на тому-то направленні. А давайте. І в нас назбиралось дуже багато, і ми вирішили зробити такий... Аукціон напродавати. Так. Ти знаєш, сьогодні протягом ефіру ми говорили про те, що понеслася лайка, і круто, коли зараз є такий тренд, ми заміщуємо чужу нам лайку на нашу українську. Угу. Ти відносишся до лайливих людей, чи ні? В цьому році так. Я ж кажу, що таке було щось особливого в цьому році. Але взагалі, ну, взагалі більше ні, чим так. Але, ну, в цьому це була просто необхідність. Ну. Чи є в тебе якась така смачна українська твоя улюблена лайка? Ну, трястя твоїй матері мені дуже подобається. Воно таке, трястя твоїй матері. Гучне. Так. О, дідько. Дідько. А, ну таке трошки, дідько, дядько можна переплутати, ага. І буде приємно, а не образливо. Ну, вживаєш. Добре. Я б ще сказав, але про Росію. Да, але про Росію. У нас залишається не так багато часу, щоб ми знову. Ні, щоб ми просто знову не забути. Як ти думаєш, що означає слово «алдомаш»? Алдомаш? Я думаю, що це хтось старий, хто працює на машинному відділенні. Олдомаш. Варіант, але наші глядачі знають краще, тому що практично всі написали, що це домашній алкоголь або ще й могорич, який тобі приносять, то раніше називали алдомаш. Алдомаш. Ти мені проставився алдомашем.
Тобто, якщо він постоїть ще днів 7, буде Алдомаш. Все, дякуємо, що були з нами. Будьте у безпеці, не нехтуйте, будь ласка, повітряною тривогою. І також не забувайте, що у вас іде народження, і він хоче підстригтися на лисо. Заходьте на його банку. Донатьте в інстаграм. Дякую. Любому переміг. Улюблений сніданок з 1 плюс 1. Фух, налякали. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На 1 плюс 1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з 1 плюс 1 щодня з 7 ранку. На 1 плюс 1 Україна.